Прихожанка Свято-Успенської церкви, що у мікрорайоні Рурична обласного центру, пані Ксенія прийшла освятити Великодній кошик. Каже, дізналася про освячення з оголошення. Щоб не було вночі скупчення людей, щоб зберегти всі санітарні норми. Ну, щоб всі були здорові. Нічого страшного цього року так, на другий рік, дасть Бог, буде краще. Обряд освячення та богослужіння проводять з дотриманням усіх санітарних норм, розповідає настоятель Свято-Успенської церкви і благочинний храму Хмельницького району протоієрей Володимир. Ми постараємося зробити все, щоб Пасха пройшла згідно закону, який вони нам дали. Щоб, скажімо, освячення пройшло з дотриманням санітарних норм, щоб дулих сесій. Тобто людина буде заходити в храм, хоче поставити свічечку, посвятити пасочку, розвернулася і пішла. Для чого це робиться? Для того, щоб після пасхальної служби не було столпотворіння. Священнослужитель додає, на дошці оголошень висить графік освячення пасок по вулицях. Освячення пасок буде відбуватись наступним чином. Вулиця буде розділена на дві частини. Знесуть одна половина кошики в одну сторону. Друга в другу поставимо по одній людині, щоб скам собаки чи коти не розташили там з цих кошечків. Батюшка посвятить, поїде далі, а тоді люди будуть підходити, забирати свої кошики і йти святкувати. Для того, щоб дотримати санітарні вимоги, які нам написані в постанові 255 Кабінету міністрів. Залишатися вдома на Великдень закликає керуючий Хмельницькою єпархією Православної церкви України митрополит Антоній Махота. Господь, він не тільки ось тут зараз з нами, чи на Пасху в одному храмі, він повсюди. Він всюди є. І тому він буде обов'язково в ваших домівках, в яких ви залишитесь. А молитва пролунає сучасних засобів масової інформації, з інтернет-комунікацій. Тому ми ще раз закликаємо цю Пасху провести в колі родин. Пасхи будуть обов'язково посвячені також молитвою. Антоній Махота додає, храми на Великдень будуть відчинені. Служити там будуть тільки священнослужителі і хор, який буде супроводжувати. Також до 10 чоловік. Також будуть входити сюди представники засобів масової інформації, які будуть технічно вести богослужіння. Посвячення в селах, воно більш простіше, тому що в селах кожна людина стане біля своєї будівлі і священник пройде. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.